Хибний виклик. На електронну пошту поліції надійшов лист про замінування будівель облдержадміністрації та Служби безпеки України Сумської області. На місце виїхали вибухотехніки, поліція та рятувальники. Частину працівників евакуювали. Входимо, будь ласка, направлення соборне. Покидаємо площу. Сказали вийти, ми вийшли, чекаємо, що далі буде. А поки що нічого не відомо. Спецслужби шукали вибухівку понад 2 години. Втім, в жодній з будівель її не знайшли. На сьогодні ми можемо стверджувати, що ніяких небезпечних, вибухонебезпечних предметів виявлено не було. І загрози для оточуючих, а також для самих будівель не існує.